Анжеліко, ви очолюєте світовий рейтинг каратисток, і вже за місяць у вас Олімпіада в Токіо. Але ви, як справжня одеситка, не можете пропускати світських заходів. Чи можете ви собі дозволити ось так в казино зробити ставку, випити келих ігристого? Зараз я нічого не п'ю. І так, я зробила одну ставку. З першого дотику я зразу виграла 160 гривень. Взагалі спортсмени – люди азартні, тому що вони хочуть перемагати. І, напевно, для вас казино – це може бути такою самою спокусою. Я дуже азартна людина, я тому і займаюся спортом, тому що я завжди хочу тільки перше місце. Для мене завжди мало ці змагання. Ні, ще наступні змагання. І цього титула в мене немає. Я хочу ще. Але якщо це ми говоримо про мій бюджет, то я дуже коригую, куди я буду витрачати свої гроші, тому я ніколи не прийду в казино і не зроблю ставку там на 5-10 тисяч гривень. Ви, як і усі спортсмени, перед Олімпійськими іграми мали вакцинуватися. Як ви перенесли вакцинацію? Вакцинування пройшло дуже гарно для мене, і наступного дня я відчувала себе більш-менш добре, yes. І я вже через 2 дні тренувала в залі, так що все добре, все круто, і я не хворіла коронавірусом і не збираюся. Ви отримали пропозицію руки і серця і плануєте весілля. З чим вас вітаємо? Пропозиція була дуже романтична. Мій коханий зробив мені відео. Я приїхала з тренувальних зборів, він включив то відео для мене. І там були дуже-дуже гарні слова, там був вірш. І після того він запитав мене, чи я згідна стати його жінкою, дружиною. Так. І я була в шоці. Реально, в мене був ступор. Я сказала, так, звісно. Я думаю, що через годинки 2 я тільки втямила, що відбулося насправді. Судячи з вашого сьогоднішнього зовнішнього вигляду, ви любите сукні, любите коротке, підбори. Тобто все, що за межами татамі, це суцільна жіночність. Про яку мрієте сукню? Якою вона має бути? Я не хочу дуже пишну сукню. Я хочу мабуть, трішечки зробити концентрацію на моїх ногах, можливо. Це буде коротка сукня? Можливо, це буде коротка спереді і довга ззаду. З якої сфери майбутній чоловік? І де ви зустрілися? Я знаю його з 14 років. В один час ми опинилися в одному клубі і там тренувалися багато років. В нього є свій карате-клуб. У вас така велика родина каратистів. Взагалі вам з майбутнім чоловіком сваритися не можна. Може погано закінчитися. Звичайно, того батла я не хочу. Ні? Ні. Тому я не хочу з ним сваритися. І на тренуванні віддаюсь на всі 100. Потім приходжу додому і все, що я можу зробити, то нічого. Так, тільки лягти і більш нічого не робити. Всі свої сили, всю свою енергію я залишаю в залі, і в мене немає ніякого бажання ще відпрацьовувати щось на моєму майбутньому чоловіку.